Почнемо з втрат ворога. Наші сили знищили ще 550 рашистів. Тепер загальні втрати окупантів в живій силі складають 260 820 осіб. Серед техніки у противника відмінусували ще 6 танків, 15 бойових броньованих машин, 24 артилерійських системи, 2 одиниці РСЗВ та 1 систему ППО. Окрім того, на металобрухт перетворили 35 одиниць авто та спецтехніки та ще приземлили 11 ворожих БПЛА. Тим часом сили оборони наблизилися до наступного прориву оборонних позицій окупантів, так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. У матеріалі йдеться, що українські сили оборони досягли подальших тактично значущих успіхів на заході Запорізької області. А посилаючись, власне, як на українські, так і на російські джерела, припускають, що наразі українські сили просуваються через найскладнішу серію підготовлених російських оборонних позицій. А наступні позиції можуть бути слабшими, ніж попередні. Проте все одно становлять значний виклик. Разом з тим, там додають, що на тлі просування українських військ на Запорізькому напрямку Росія перекинула туди елементи елітного формування частини 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії, які були біля Кремінної на Луганщині. Також окупанти здійснили так звані бічні передислокації частин 7-ї гвардійської гірничо-стрілецької дивізії в Херсонській області на лінію фронту в Запорізькій області. Два будинки в населеному пункті Роботине ще залишаються під контролем російських окупантів. Боротьба за них триває. Про це повідомляє видання Reuters, посилаючись на одного з командирів Збройних сил України на позивний «Скеля». Він зазначив, боротьба за них ще триває. Військовий наголосив, що мета українських військ – не Роботине, а Азовське море. Наразі, за його словами, сили оборони прорвали найскладнішу лінію російської оборони на півдні, проїхали основні дороги, які були заміновані, увійшли на території, де знаходилися тільки групи російської тилової служби. І тому військовий розраховує, що, власне, далі українська армія рухатиметься швидше. На Запоріжжі, як і на більшості ділянок фронту, наші сили використовують касетні боєприпаси, що передали нам Сполучені Штати. Ці боєприпаси відмінно працюють по посадках з рашистами і по їхніх позиціях. Давайте побачимо. На Таврійському напрямку від Авдіївки до Херсонщини протягом минулої доби ворог втратив 309 осіб. Знищено 93 рашисти, поранені 208, потрапили в полон 8. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного групування військ Таврія бригадний генерал Олександр Тарнавський. Також українські оборонці знищили 19 одиниць військової техніки противника та 5 складів з боєприпасами. Ворог має в 5, а то й в 7 разів більше артилерійських стволів, тому знищення саме арти – один з пріоритетів. Бійці 27-ї артбригади Нацгвардії показали, як знищили 2 самохідні установки «Піон» та «Акація». Побачимо.
Як горить ворожа техніка, це погодьтеся завжди красиво, але російські окупанти теж палають гарно. Бійці РУП «Шершень» з 2-го штурмового батальйону бригади 3-ї ОШБР показали, як вразили російський квадроцикл разом з його наїзником. Території Білгородщини окупанти обстрілюють наші прикордонні регіони, тому наші військові також займаються тим, щоб знищувати ворожу техніку, яка б'є по українцям. В мережі з'явилося відео, де, ймовірно, наші сили вразили російську гаубицю на території Білгородської області. Побачимо. Ну і насамкінець покажемо вам ще дуже красиву роботу воїнів 77-ї бригади десантно-штурмових військ. Бійці за допомогою FPV-дрону перетворили бойову машину десанту БМД-4 на купу металу, який від вибуху відірвало башту. Ну що ж, друзі, ось такими були оперативні новини з фронту станом на цю мить. Залишайтеся надалі за Постров ТВ. Наша тер триває.